час найжорстокішого переслідування Олеся Бердника в 70-х роках, коли йому не було місця на цій землі і в цій країні, він створив для себе духовну республіку. Із 74-го року він розробляв програми про небесну країну, в якій могла б жити кожна людина в любові, в радості і в справжній свободі. Після ув'язнення у 91-му році Олесь створив громадську організацію, яку назвав «Українська Духовна Республіка». Це громадська організація, яка в своїх засадах має ідеї духовних націй. Кожного року ця організація проводила так звані собори, тобто зібрання, на яких стверджувалися завдання на майбутній рік. І ось 5 соборів Української Духовної Республіки проводилися у селі Витачів, тут, де збудований в честь другого собору каплиця, вітряк. Це дуже сильне місце. Зібрались з різних куточків України. 30 років тому тут проходили всесвітні собори Святої України. І ці місця святі, святі для всіх українців, тому що в 91-му році тут проходив другий собор Святої України, вірніше, частина собору. І під час цього собору було освячено камені. Тут, гуляючи кручами, бачили ці камені про побудову храму матері, єдиного храму, який об'єднає всіх українців. Різні релігії, але духовність у нас одна. Матір Небесна у нас одна, і вона нас всіх об'єднує. До цього собору було збудовано каплицю. Каплицю усипіння Божої Матері за ескізами Тараса Григоровича Шевченка. Ініціатором побудови цієї каплиці був Олесь Павлович Бердник, засновник Української Духовної Республіки. Це громадська організація, яка відстоює права людини, виступає за духовне і культурне відродження України. І це одна із самих перших організацій в Україні. Ця історія входить як фундамент взагалі становлення нашої України як незалежної держави. Тому що перший собор зібрав 500 000 людей з усього світу. Українці злетіли сюди, в Україну, ще коли був Радянський Союз, для того, щоб утвердити Україну як незалежна самостійна держава. І для цього потрібен був поштовх, дуже потужний духовний поштовх, який якраз надав Олесь Бердник, скликавши цей собор. А через тиждень буквально Верховна Рада прийняла декларацію про незалежність. Тому, якщо хтось каже, що незалежність просто так виникла, насправді ні. Вона виникла завдяки духовному об'єднанню українців з усього світу. І це було в 1990 році. Ми цю історію маємо знати. І на цих кручах ця історія навіть зафіксована в матеріальних речах. Це і каплиця, це і камені, які відображають символи духовної України, духовної незалежності нашої і ідентичності. І я радий, що ці символи зберігаються, і ми їх маємо підтримувати в належному стані, бо це наш духовний спадок. Ми маємо передати наступним поколінням. І каплиця, якій вже 33 роки, зараз вона потребує ремонту, тому що дерев'яна споруда і під дощами, снігами вона починає псуватися і потрібен капітальний ремонт даху. І тому сьогоднішній наш концерт, який називається «Пісні Святої України», буде якраз приурочений для того, щоб цю каплицю зберегти і її відремонтувати. Ми оголошуємо збір, благодійний збір коштів на реставрацію цієї пам'ятки. Сьогоднішній концерт називається «Пісні Святої України». Ці пісні виконувались якраз під час проведення цих всесвітніх соборів Духовної України. Автор пісень – Олесь Павлович Бердник, видатний український письменник-фантаст, філософ і громадський діяч, який в свій час, як шестидесятник, він двічі сидів в таборах
сталінських і брежнівських. Він пережив багато тортур, але в ті часи важкі для України, в часи тоталітарного гніту і репресій, народжувались оці прекрасні пісні, які нас підіймають до бою, надихають на перемогу, на те, щоб ми, українці, згадали своє коріння і будували незалежну, світлу країну, країну радості і любові. І виконає ці пісні відома українська співачка, членкиня Національної спілки письменників, Національної спілки театральних діячів, членкиня Національної спілки композиторів України, Олеся Сінчук. Я прошу привітати ще також нашого віртуоза-гітариста із Житомира, члена Асоціації віртуозів-гітаристів України. Прошу зустрічати і можна підспівувати. Хто знає ці тексти, будь ласка, підспівайте пісні, які об'єднували. Ну, до речі, я якраз моя молодість була в 90-х роках, і я вважаю, що я виховувався саме на цих піснях. Доброго вечора. Щиро дякую всім, хто прийшов зараз сюди. Прекрасним зоряним, відкритим серцям. Дуже гарно, що ми є, що ми тримаємося у такий непростий для України час, і що пісні Олеся Павловича зараз надихають нас. Я знаю, що він із далекої високості всіх нас бачить, всіх нас оберігає, і це прекрасно. Хочу розказати кілька слів про кожну пісню. Мені розповіла про них Валентина Сергіївна, дружина Олеся Павловича. Вона серед нас, і це дуже приємно, це дуже почесно, це велика честь. Дуже знакова пісня, яка має назву «Україно моя». Вона написана в 73-му році, коли якраз Олеся Павловича виключили зі спілки письменників, і він дуже, не то що хвилювався з цього приводу, але не міг зрозуміти, як така людина, яка так багато робить для України, так багато хоче добра для свого рідного краю, не може бути зрозумітою в своїй країні, що його виключили. І от Валентина Сергіївна розповідає, що він пішов десь в ліс і повернувся вже з піснею. І сім'я Руденків, Микола Руденко, його дружина і Валентина Сергіївна були першими слухачами цієї пісні. Він написав і слова, і музику, тобто вони йому прийшли із Всесвіту. І знаєте, для мене теж вона, ця пісня, знакова. Я із нею проїхала багато міст, багато країн. І дуже багато своїх концертів я починаю саме цією піснею, як представленням України. Україно моя. Україна твоя, а Карпати –
високі старя, все ще почуть у горах матуся твоя, невмируща українська земля, то все я, то все я, невмируща українська земля. Вірю, знаю, у горах матуся живе, у карпатській потоці співа. Її серце то небо весни грозове, її дума печаль світова. Її серце живе, її дума печаль світова. Квіти у сновинному роздолі,
вічок луцькі зорі. Хочу я, щоб серце запалило, в світі сну на вічок луцькі зорі. Набатна пісня, вона дуже-дуже актуальна зараз. У цей час, коли так багато наших воїнів гине, і дуже важливо, щоб душі їх летіли за небокрай вільно і щасливо, і ще найважливіше, щоб ті, хто залишилися на землі, могли прийняти цю втрату гідно. Це дуже важко. І разом з тим, основна ідея цієї пісні в тому, що смерті немає, в тому, що дух наш вічний, тому що ми, знаєте, не це тіло насправді, не це ім'я, це прізвище, ми є чистий дух. І який ніколи не вмирає, який вічний, незнищенний, безмірний. Палає небо край. Палає небо край. Світанкова пора, вставай, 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 горить нова зоря. І хто в день не умер від зради чи бурні, воскресніте тепер у вічному вогні. Станьте убиті, сестри і брати, брами відкриті в нові світи. Смерті немає, то лиш мора, дух не згасає, дух не вмира, дух не згасає, дух не вмира. Клубиться чорний дим, планета у вогні, над обрієм земним потвори навісні, та постають сини, щоб подолати лють. На вічний мир вони всім руки подають. Встаньте, убиті, сестри, брати, брами відкриті в нові світи. Смерті немає, то лиш мара, дух не згасає, дух не вмира, дух не згасає, дух не вмира. Немає вороття,
руйнаторам сліпим, бо діти вояків, що впали у Борні, встають з усіх країв у лави вогняні. Встаньте, убиті, сестри, брати, брами відкриті в нові світи. Смерті немає, то лиш мара, дух не спасає, дух не вмира, дух не спасає, дух не вмира. Встаньте, убиті, сестри, брати, брами відкриті в нові світи. Смерті немає, то лиш мара, дух не спасає, дух не вмира, дух не спасає, дух не вмира, дух не спасає, дух не вмира. Зараз, знаєте, от така є дуже цікава пісня Олеся Павловича, пісня Гіпатії, де, ну, хто читав, то вони знають, хто така Гіпатія, а хто не читав, то я не буду розповідати. Краще самі прочитайте і будете знати. Але там вона співає пісню про казкову черепашку. І от така виникла ідея цікава зараз у Валентини Сергіївни, що ця пісня може бути як пісня звільнення з полону наших бранців. Тому що Гіпатія, вона хоче, щоб чужинці не знали, як кораблі морем поплинуть додому. Чудові, прекрасні краї. Море. Чужий не
наші хлопці. Повернемося додому. Щасливими, натхненними. Дякуємо всім. Дякуємо Богу Отцю. Обіймаємо вас. Серцями. Набатна пісня, вона має назву «Вічна тайна». Взагалі, образ лебедів, образ космічних птахів, він дуже-дуже часто просяює у віршах, у творчості Олеся Павловича. Він взагалі казав, що ми небесні птахи, ми діти вічності, цих зоряних світів. І в нас, в наших серцях є крила. І, напевно, ця пісня небесних лебедів, вона так дуже яскраво це символізує. Кличе птаха вожака наказ, просторі кроличе. Вирушай у рідний край, всіх там має крила. Жде нас вічний небокрай, жде вітчизна мила. Ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-лай, ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай. Поклик чуть понад сонним містом, крила лебедів несуть у висоти чисті, розривай завісу сну, ніби павутину, чим не могли б ну в долю лебедину. Ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-лай, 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 ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай. Тайна кличе нас, вічна тайна кличе, птаха божака наказ, просторі курличе, він літає у рідний край, всіх там має крила, жде нас рідний небокрай, жде вітчизна мила. Щиро дякую. Ну і зараз, якщо вже пішла тема птахів, лебедів, то є дуже гарна лірична пісня, така жіночна, про жіночу вірність, про жінку-берегиню, взагалі жіноче начало,
образ жінки Берегині, він був дуже-дуже важливий, дуже такий яскравою творчості Олеся Павловича. І, наприклад, та сила любові, про яку розповідає нам от Валентина Сергіївна, як він вмів любити, яке в нього щедре, безмірне серце, переповнене космічної і земної ніжності, що він міг відчувати так жіночу душу, що важко було навіть повірити, що чоловік може так відчувати жіночу душу. І ця пісня про лебідочку, лебіденька. Зараз одна із теж дуже важливих, набатних пісень Олеся Павловича про наші серця, які дуже важливо, щоб вони були відкритими, відкритими назустріч буряним громовицям, назустріч тим змінам, які грядуть, назустріч перемозі. Назустріч всьому найпрекраснішому, наймогутнішому, що тільки є в нашій крові. І в землі матінці, в небі України, у всьому Всесвіті. Серце розкривайте громовицям буряним навстріч, споряджайте душу посередині.
нечуваний полки. Чуючи литаври, поспішають до порогів духу козаки. Росія того Бога, розрубайте віковічну кліть, ту в'язницю серця молодого, що незриму душу сповивав, хай від материнського порога ляже стежко огненно жива. Безумних привидів боятись, ми безсмертні без міру сини, час розову силу підіймати для святої правої війни. Мчіть у небо непомірну волю і гукніть прадавнього коня, полі, що до скель невидимих ганя. Зайрже товариш стопопитий, стрибне у небесну височинь і розвіє в просторі відкриті нашу думу, нашу голосінь. Ми здолаєм віковічне горе, меч звитяг і зблисне на чолі, і не чорне полум'яне море закликоче на новій землі. Бачу хвилі, небувалі хвилі, чую вічну думу кобзарів, і летить козацтво огнекриле до нових прадавніх берегів. Океан історії лютує, і вітрила неба напина. Брате мій нескорений, ти чуєш, нас тривожно кличе далина. До походу пізно буде каятись тоді. Розкривайте серце, розкривайте громовицям буряним навстріч. Споряджайте душу, посилайте у останню полум'яну січ. І ще одна пісня про кохання. Теж дуже цікава історія. Одного разу Олесь Павлович сказав Валентині Сергіївні: «Дякую тобі за таку гарну пісню про кохання. І за такий гарний вірш». І прочитав їй цей вірш. А вона каже: «Я нічого не писала. Може, це хтось другий тобі написав, якась жінка інша?» А він каже: «Та ні, не хвилюйся, моя кохана, це я взагалі-то сам написав, просто начебто твоє серце їй написало для мене. Твоя любов».
Коханий, заграй мені тишу. Коханий, заграй мені тишу, на тиху бандуру мовчання. Хай душу мою заколише сюїта смеркання. А я полечу на світання в обіймах твоєї розмови, в обіймах святого єднання нечутного слова. Коханий, заграй мені думу на вечора зоряних струнах, акорди щасливого суму хай котяться в лунах. А я полечу до світання в обіймах твоєї розмови, в мелодіях пісні мовчання нечутного слова. Коханий, відкрий свою душу, волошку у чистому житті, постати від нині я мушу мовчанням блакиті. Пелюстками ніжного квіття, що зріє між зорями лише, коханий, в ніч заповітну заграй мені тишу, заграй мені тишу, заграй мені тишу. Дуже дякую. Дякую, дякую. Ще одна пісня купальська, тому що все ж таки ми нещодавно відгомоніли свята Купала. Багато хто знає, що справжнє планетарне свято, воно відбувається на день літнього сонцестояння, але зараз, ось через два тижні, це завершення всього купальського циклу. Тобто сонечко йде на спад, хилиться до осені. А ці два тижні, от від 21 червня до 7 липня, було сонечко в зеніті, в своєму найвищому розквіті. І у Олеся Павловича є такий ряд купальських пісень. Взагалі собори Української Духовної Республіки, вони проводилися у ці купальські свята для того, щоб не тільки там якісь справи Республіки Духовної вирішити, а для того, щоб люди набралися сил, набралися цього сонячного проміння. От, взагалі Купала – це ж шлюб води і вогню. І щоб люди відчули це єднання із матінкою, з землею, щоб їх серця відкрилися. І знаєте, ми можемо зараз навіть от теж згадати, хто там бував, згадати ці часи, а хто не бував, можете от покласти руку на серце і сказати: «Матінко земля, матінко природа, матінко небесна, матінко Всесвіту, будь ласка, я і твоя краплинка. Я хочу, щоб розвивалася моя духовна дорога, моя духовна самореалізація і дорога України і всіх нас. І щоб Україна здобула перемогу, тому що взагалі-то це перемога сил добра над силами зла. Це очевидно. І щоб ми всі осяялися цим купальським, можна сказати, дощем, який сьогодні ліє безперервно, він омиває нашу землю, матінку, своєю щедрістю, буде все рости гарно, земелька буде напоєна. І ну, у мене є дві таких пісні. Ну, одна із них про вінок. От, вінок же треба пускати на водичку, щоб знайти коханого. Такий гарний купальський обряд. Ой,
випусти вінок в потічок, понесе його бистрая вода. Ти за ним іди, ти у світ гляди, де твоя любов, де твоя судьба. Як вінок пристав, там, де тихий став, буде муж тебе тішити в житті, буде цілувати, буде милувати, ружі заплітати в тісники густі, ружі заплітати в тісники густі, як у водокрут хвилі понесуть твого вінка, ти за ним біжи, наречений твій не стримає бій, ти йому своїм серцем поможи. Наречений твій не стримає бій, ти йому своїм серцем поможи. Як пінок впірне, доленька мене, стороною твій одинокий дім. Тільки не журись, все одно колись заспіває птах в серденьку твоїм. І зразу не перехожу, співаю другу пісню. У долині призабутій на калині накувала три дороги зозулина. Першая дорога у пустелю, там самотність свої килими простеле, а що друга, то під грози блискавиці, а ще третя, то заснулої дівиці. Та дівиця жде справіку, не діждеться, хто до неї з любов'ю доторкнеться, хто уста її холодні поцілує, хто їй казку голубину наворкує, хто уста її холодні поцілує, хто їй пісню голубину. Три дороги, три тривоги, три стежи накувала опівночі зозулина, накувала, сива накувала, наче рівне диво свято накупала. Thank you.
І зараз дуже така, можна сказати, пісня, яку можна вважати славеним України. І я теж дуже часто завершую ним свої концерти, навіть своїх авторських пісень. От я зараз хочу кілька авторських пісень теж заспівати потім, після того, як заспіваю цей славень. Тому що творчість Олеся Павловича і його полум'яне серце, його пророчі слова, вони надихають на творчість, вони надихають на те, щоб ми вміли так безмірно любити свою батьківщину, своїх найближчих людей, своїх побратимів та посестер, щоб вміли так вірити у її прекрасне і пресвітле майбутнє. Вона того гідна. І тому зараз я заспіваю пісню, яка має назву «Народилась Україна нова». Вона із циклу пісень «Пора». Тобто це таке цікаве значення. «Пора» і «Пора» щось робити, і ще це пісні «Сонця». Тобто ми йдемо по сонцю, «Пора». От один із його віршів є такий гарний, але зараз ми наступний концерт зробимо. «Була така пора, коли русини, ра, сини несли дарунки батька Ра з душі своєї глибини. Ішли за гори, за моря, і піснею встеляли шлях туди, де сходила зоря, їх вів кумир, одвічний птах. І рушились темниці зла, єднались діти ворогів, і доня Ладина несла злагоду, мрію всіх віків. О, титанічності пора, епоха міфів золота, про дивну щедрість батька Ра шепочуть трави і жита. Народилась Україна нова. Нова, не бувала чиста, мов дитя, Україна зоряної мови, Україна Божого буття, Україна зоряної мови, Україна Божого буття, Україна пісні і кохання та держава. Не щезає тлін, Україна творчого повстання для нових грядущих поколінь, Україна творчого повстання для нових грядущих поколінь, Україна матінко воскресни, мчать віки і котяться в імлу, і Софія мудрість пречудесна вже стоїть на Київській валу. І Софія мудрість пречудесна вже стоїть на Київській валу. Побратими, гляньте на руїни, це не прах, не камені прості, це в руках святої України все світу ворота золоті, це в руках святої України все світу ворота золоті, все світу ворота золоті, все світу ворота золоті. Thank you.
зараз я заспіваю кілька авторських пісень, як я казала, що творчість Олеся Павловича мене надихнула. Ну, дуже багато у Олеся Павловича є творів. Наприклад, в нього є такий вірш, який має назву «Шива». Там, де Шива всевладно панує в горах і танцює свій безмірно прекрасний танець. Взагалі, коли починає Шива танцювати, кажуть, що розрушується вся негативність, яка тільки існує у Всесвіті. Хоча він може своїм танцем спалити все навкруг. І вже тоді не дивиться, ну, тобто, це таке безмірне шаленство. Але коли він у стані любові до Всесвіту, то кажуть, що його очі – це зорі. І ось у мене є така пісня, яка має назву «У Бога любові зелені очі». Thank you.
Заповідник Всесвіту, земля. Заповідник Всесвіту, земля. Грає зорі на рясних плодах. Дивний промінь річку розгойдав. Дзвін пташини оживав поля. І збирають бджоли, бджоли золоті. Мед єднання чистий та п'янкий. Дякую. Ну, от пісня про весну. Знаєте, зараз саме середина літа, буяння, але весна хай буде в наших серцях завжди. Я взагалі написала її в знаковий дуже час, коли в минулому році було звільнено Житомирщину. І я в цей час була також на Житомирщині, своїх батьків прекрасних Житомирщини. Нас 8 киян нас сховала від війни в самі перші ми були в Києві, але потім вона нас сховала на 3 місяці. І оскільки зараз у нас тут таке невеличке житомирське братство, пан Олег Вендер і пані Лідія, і пан Олег Семнухов, і я також родом із Житомирщини, це моя мала батьківщина, хоч я живу в Києві, обожнюю і Київ, і Житомир, і всю Україну. Але саме тоді ця пісня була написана. Весна прийшла. Я хочу розказати всім про шум весняної трави, дерева в трепетній росі і шепіт квітів польових. Про те, як сонечко встає, шепоче лагідна земля, про серце і твоє моє,
що світ величний прославляє. Відкривайте двері, відкривайте вікна, відкривайте душі і серця. Хай співає вітер, хай радіють діти, в Україну знову весна прийшла. Сказати всім про мир, натхнення і красу, і хай мільйони голосів про перемогу піснесуть. Співає чиста височі, співає щастя кожна мить, і мир на Божому плечі вітрами радості вредить. Відкривайте двері, відкривайте вікна, відкривайте душі і серця, учасника нашого вечора. Надзвичайно мужня людина, надзвичайно творча людина. Його взагалі називали, можна сказати так, шевченковим словом Майдану. Уявіть собі, що від 14-го року кожного дня на Майдані Незалежності пан Олександр Ліщенко читав вірші Шевченка і збирав багато людей біля себе поруч. Окрім того, він є організатором багатьох фестивалів «Шевченкова родина», в яких я неодноразово брала участь. Він знає, напевно, всю поезію Шевченка на пам'ять. І, знаєте, це дуже цікаво, це знаково, те, що наша капличка побудована за ескізами Шевченка. А ще цікаво, що навіть сам Шевченко, він написав, ну так, невеличкий такий набросок олівцем, ескіз, образ Христа. І ось Олександр сказав, що він відчув, що цей образ там має в цій капличці бути. Ну, тобто, зустрічайте, Олександр Ліщенко! Вечора. Да, на Майдані назвали народним декламатором Майдану. З моєї подачі оголосили, я оголосив, що духовний гетьман Майдану Шевченко, духовна програма «Кобзар». І якраз я читав «Холодний яр», 16-17 грудня 2013 року. І
після цього читання запропонував, щоб проголосували, що духовний гетьман Майдану Шевченко Тарас Григорович. За це голосували всі небесні сотні, всі люди, які там були серед ночі під 4 години ночі. А духовна програма «Кобзар». І законопроект про вільне зібрання українців Шевченка в родинах. Коли Сергія Нігаяна вбили, який читав теж, «Борітеся, ви борете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая». Були зроблені плакати, якраз організації плакати «Духовний гетьман Майдану», хлопцям на щити, в прозорій пластик ці плакати, і вони з ними пішли в бій. А ми почали читати Шевченка кожного вечора, з 28 липня 2014 року, кожного вечора акція «Тарас Шевченко, духовний гетьман Майдану» і в любу погоду. І це було аж до самого коронавіруса. Мене підтримали мої товариші. Було зроблено 41 вечір концерт «Шевченкова родина» і 17 фестивалів «Українські передзвони». Я якраз заснував цього культурно-мистецького фестивалю. Ні копійки не брали у цих політиків, але просто таким українською громадянською толокою це все було зроблено. В цьому році я виступав в конкурс декламаціями Шевченка, відкритий конкурс, і свій виступ присвятив моєму товаришу Тарасу Селенку. Ми з ним виступали, це Кобзар, заслужений артист України. Він 2 роки назад помер, на жаль, 48,5 років. І ми читали ці гайдамаки, і якраз разом з ним в цьому році, хоча він вже і в засвітах, на луках сворожих, але отримали разом з ним диплом першого ступеня серед професійних читців, конкурс декламації Шевченка. Хочу вам зараз якраз почитати, ви знаєте, під цю погоду, ви знаєте, захистив диплом режисера, філолога-дизайнера, все по Шевченку, хоча я сам інженер. Якраз тут, сьогодні перебуваючи, сьогодні тут перший раз, тут надзвичайне місце, просто місце духовної сили. Я це, до речі, відчув, що дійсно, я зайшов в цю каплицю і подумав, що якщо це зображення Ісуса Христа, який намалював Шевченко, якщо його там помістити, це буде просто надзвичайно. І там енергія буде зовсім інша. Дуже надіюсь, що ми загальними зусиллями це зможемо зробити, правда? Таку історичну справедливість. А Тарас Шевченко, ви знаєте, він перед своїм засланням, він був з тієї сторони Дніпра, якраз навпроти нас, це був Переяслав, зараз Переяслав-Хмельницький, і він заглядав цей берег, на якому ми зараз тут знаходимося, він заглядав, і він написав вірш «Сон», він написав 2 поеми «Сон», це одна із поем, але це якраз роздуми про нашу долю, про історичну якусь таку потугу України. Давайте послухаємо якраз вступ поему «Сон» Тараса Шевченка. Гори мої високі, не такі високі, як хороший-хороший, блакитний здалека, з Переяслава старого, з виблої могили, ще старішої, мов ті хмари, що за Дніпром сіли. Іду я тихою ходою, дивлюсь, аж он передо мною, неначе диво виринають, із хмари тихо виступають, обрив високий, гай, байрак, хатки біленькі виглядають, мов дітки в білих сорочках, у піжмаки віру гуляють. А долі сивий наш козак Дніпром з лугами вигриває. А онде, онде за Дніпром на пригорі ніби капличка, козацька церква невеличка стоїть з похиленим хрестом. Давно стоїть. Виглядаєм запорожця з лугу, з Дніпром своїм розмовляє, розважає тугу. Оболонками старими, мов мертвець очима, зеленими позирає на світ з домовини. Може, чаєш оновлення? Не жди тієї слави. Твої люди окрадені, а панам лукавим нащо здалась козацька велика слава? І Трахтемиров геть горою, не чупорні свої хатки, розкидав з долою лихою, мов п'яний старий з торбинки. А он, старе монастирище, колись козацьке село, чи те й тоді воно було, та все пішло панам на грище, і Запорожжям, і село, і монастир святий, скарбниця, все, все не ситі рознесли, а ви гори віддали, буде ніколи не дивиться на вас, прокляті. Ні, ні, не ви прокляті, а гетьмани, усобники, ляхи погані. Простіть, високий мені, високий голубії, найкращі в світі, найсвятії, простіть. Я Бога помолюсь, я так її, я так люблю мою Україну Богу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю. На Трахтемирова високо, на кручі, ніби сирота, прийшла топитися в глибокім, в Дніпрі широкому. Отак
стоїть одним одна хатина, з хатини видно Україну і всю гетьманщину кругом. Тарас Шевченко. Ще хочеться, можна ще там ще пару віршів, да. Я, ви знаєте, залюблений поезією, для мене свята книга Кобзар Тараса Шевченка, я по ній так і живу, наскільки я можу, і виступав там на Майдані, робив концерти з друзями, але не заради якихось там нагород чи там слави, просто відчував, що так треба робити. Треба з цим знаменом духовним, правдивим, Шевченковим стояти от там в центрі України і читати. Дуже багато нас людей підтримало, зібрали десь 600 відгуків на 10 мовах, дасть Бог, будемо виписати книжку, напишу на цю тему. Але були вороги, які постійно нападали, били прямо людей, в кров обстріли незалежності. А на жаль, поліція в центрі Києва це підтримувала, таких терористів, на жаль. Ну, давайте ще послухаємо Шевченка, так? У неділеньку, у святую, у досвітню годину, у славному, преславному місті Чигирині задзвонили усі дзвони, з гармати стріляли, привелебною громаду докупи скликали. Святими корогвами та з пречистими образами народ з попами з усіх церков на гору йде, мов та Божа пчола гуде, і з монастиря святого у золоті марсяє, сам архимандрит вихаджає, акафі щитає, поклони покладає. Поважно та тихо у ранню пору на високу гору сходились полковники і військом, як море, з знаменами, з бунчуками, з лугу виступало, і на трубах вигравало, і на горі разом стало. Замовкли гармати, оніміли дзвони, і громада покладає земні поклони. Молебстві архимандрит сам на горі править, святого Бога просить, хвалить, щоб дав їм мудрості дознати, гетьмана доброго брати. І одногласне, одностайне громада вибрала гетьмана, преславного Лободу Івана, лицарям старого, брата військового. У труби затрубили, у дзвони задзвонили, вдарли з гармати, знаменами бучуками гетьмана укрили. Гетьман старий ридає, до Бога руки знімає, три поклони покладає великій громаді, і, мов, дзвоном дзвонить, говорить: «Спасибі вам, панове молодці, преславні запорожці, за честь, за славу, за повагу, що ви мені учинили, а ще б краще ви б зробили, якби замість старого та брали молодого, завзятого молодця, преславного запорожця Павла Кравченка-Наливайка. Я, стар чоловік, не здужую стати, буду йому пораду давати, по-батьківськи навчати, як на ляха стати. Тепер прилюта година на нашій славній Україні. Не мені вас, братця, на ляха водити, не мені тепер старому булаву носити. Нехай носить Наливайко козакам на славу, лякались вражі ляхи у самій Варшаві. Громада чмелам загула, у дзвони задзвонили, гармата заревла, і бунчуками вкрили преславного запорожця Павла Кравченка-Наливайка. Тарас Шевченко. Пам'яті, ви знаєте, Шевченко, він наперед знав дуже багато, що з нами, що буде з ним, що буде з нами тут зараз. І він написав такий вірш пам'яті цих наших патріотів, які віддали життя, молоде своє життя за Україну. Нащо мені женитися? Нащо мені братись? Будуть з мене молодого козаки сміятись. Оженився, вони скажуть, голодний голий, занапастив нерозумний молодую волю. Оно справді, що ж діяти? Навчіть мене, люди! Іти хіба до вас в найми, чи до ладу буде? Ні, не буду чужі воли пасти заганяти, не буду я в чужій хаті тещі поважати,
А буду я красуватись в голубім жупані, на конику вороному перед козаками. Найду собі чорнобрівку степу при долині, високою могилоньку на тій Україні. На весіллям товариство вийде погуляти, та винесем самопали, викатить гармату. Як понесуть товариша в нову світлицю, загаманять самопали, гукнуть гаківниці. Як положить отамана в нову хату спати, заголосить, як там мати, голосна гармата. Гукатиме, кричатиме не одну годину, і рознесем тую славу по всій Україні. Ну, і останній вірш, такий креативний вірш, якраз це послання нам від Шевченка в сьогоднішній день, прямо на цей вечір, прямо цю чудову цю ресторацію. Тарас Шевченко, Іван Підкова. Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували славу і волю. Минулося, осталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло в китайку повите. Високі ті могили, чорніють як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні лихо танцювало, шинку шмет, горілку постав все окружала. Було колись добре жити на тій Україні. А згадаємо, може серце хоч трохи спочине? Чорна хмара з лиману, небо сонце криє, синє море з бирюкою то стогне, то виє. Дніпра гирло затопило, ганута хлоп'ята на байдаки. Море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили. Грай же море, заспівали, запінились хвилі. Кром хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба, серце мліє. А козакам того й тільки треба, пливуть собі та співають. Рибалка літає, попереду отаман веде куди знає. Походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті, поглядає сюди, туди, де то будь роботі. Закрутивши чорні уси, за ухо чуприну, підняв шапку, що в ним стали. Нехай ворогине, не в синопу, отамане панове молодці, а у Царград до султана поїдемо в гості. Добре, батько отамане, кругом заревіло, спасибі вам! Надів шапку, знову закипіло синє море, вздовж байдака знову походжає пан отаман. Та на хвилю мовчки поглядає. Тарас Шевченко, Іван Підкова. Дякую. Спасибі. Бачите, це дійсно таке місце духовної сили. Я не уявляв, що я коли сюди попаду, і я просто це відчув. Знаєте, мене дуже цікавить ця тема місця духовної сили українського народу. І тим більше тут долучився до цього місця Олесь Бердник. Я побачив цей чудовий вітряк і цю церкву. Ти знаєте, я біоенергетик, рамкою працюю, і побачив тут дуже чудова енергія, просто надзвичайна чудова енергія. Треба це місце оживляти. Я бачу, що тут прекрасна команда тут, в цьому в ресторації. Прекрасно, я просто відчую, тут прекрасна енергія. Дякую, що нас цього прихистили під час негоди цієї трохи. Ну, природа умивається цими дощами, чудово все. Але треба, щоб тут постійно були якісь фестивалі. Ну, принаймні, ось в нас було 17 фестивалів «Українські передзвони». Надію, що ми колись також сюди приїдемо, теж тут зробимо цей фестиваль. Як побачиш це місце, то уявляєш, що наша країна, Україна, ну, найкраще, напевне, місце на цій землі, красиво, прекрасно.
прекрасна, широка і повинна бути вільна. І значить, тут всім хватить місця, всім національностям і, звісно ж, українській нації, українському народу. Ми повинні відстояти своє право тут жити, право на незалежність. Дякую. Ну, і ми ще з паном Олегом вам зараз подаруємо такий інструментальний невеличкий твір, імпровізацію нашу для сопілки та гітари. Я взагалі дуже захоплювалась з дитинства іспанською і музикою, і поезією. Перекладала сама Федеріко Гарсіа Лорку, навіть намагалась з іспанською на українську. І от в нас виник такий зараз імпровізація, імпровізаційна така композиція. Собору Української Духовної Республіки була побудована оця каплиця. За 32 роки вітри, сніги зруйнували дах нашої каплиці. Треба зібрати кошти для того, щоб провести реставрацію даху. І от ми вирішили купальські дні, в дні соборів Української Духовної Республіки, розпочати цей збір концертною програмою, яка називається «Пісні Святої України». Це програма з 10 пісень на слова Олеся Бердника. Будь ласка, долучайтеся до наших зборів. Всі реквізити будуть на сайті Української Духовної Республіки і у всіх наших друзів, які шанують, які люблять творчість Олеся Павловича і які не забувають наших справ, які ми разом робимо і творимо.